Скажи мені, скажи мені, що то значи один? Один значи один Бог, тільки один Бог. Єден значи єден Бог, тільки єден Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки єден Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Скажи мені, скажи мені, що то значить дві? Дві значить таблички, один значить один Бог, тільки один Бог. І один значить один Бог, тільки один Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Та-ра-ра-рай-ра-рай-рай-рай-рам, та-ра-рай-ра-рай-рам, та-ра-ра-рай-ра-рай-рай-рам, та-ра-рай-ра-рай-рам. Ну скажи мені, що то значить три? Три значить папочки, дві значить таблички, єден значить єден Бог, тільки єден Бог. Ой, єден значить єден Бог, тільки єден Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки єден Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Та-ра-ра-рай-ра-рай-ра-рай-рай, та-ра-рай-ра-рай-рам, та-ра-ра-рай-ра-рай-ра-рай-рай, та-ра-рай-ра-рай-рам. Ну скажи мені, скажи мені, що то значить чотири? Чотири значить мамочки, три значить папочки, дві значить таблички, один значить один Бог, тільки один Бог. Ой, один значить один Бог, тільки один Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Ой, як на небі, так на землі, тільки один Бог. Та-ра-ра-рай-ра-рай-ра-рай-рай, та-ра-рай-ра-рай-рай, та-ра-ра-рай-ра-рай-ра-рай-рай, та-ра-рай-ра-рай.